Вітаю вас! На UA Житомир – тема дня. В студії для вас працює Сергій Яцик. Запрошую вас сьогодні поговорити про надання адміністративних послуг в громадах. Яка мета створення центрів надання адмінпослуг, як вони можуть наближити послуги до громадян і чи вплине це на якість, говоримо із начальницею центру надання адмінпослуг Станишівської сільської ради, або простіше об'єднаної територіальної громади Оленою Опанасюк. Вітаю вас. Добрий день. Пані Олено, центр надання адмінпослуг, наскільки давно почав працювати в Станишівській ОТГ і які результати були до сьогодні? Працюємо ми вже 2,5 роки. Працювали до того в іншому приміщенні. На сьогоднішній день, завдяки участі в програмі, ми розширили перелік послуг набагато і створили віддалені робочі місця, що має наблизити послуги до тих мешканців, від яких ці послуги віддалились в результаті об'єднання громади. Я нагадаю нашим телеглядачам, що про яку програму говорить пані Олена. Це програма Юлії з Європою, створення та модернізація центру надання адмінпослуг. Власне, сьогодні відбулося урочисте відкриття центру в новому вже приміщенні. Хто був на святкуванні? Які відгуки гостей? На святкуванні були представники програми, були представники Центру розвитку місцевого самоврядування і гості, самі жителі, мешканці громади. Всім дуже подобається дизайн, подобається, як це виглядає. Вони ще там не були, не замовляли послуги, але зовнішньо це все дуже подобається, тому що воно комфортне, сучасне і відповідає таким європейським стандартам. Ми маємо коментар. Наші кореспонденти їздили сьогодні, відвідували Станишівську об'єднану тергромаду. У нас є коментар від Юрія Матвійчука, сільського голови. Давайте послухаємо, я вас попрошу прокоментувати. Що стосується співпраці з Юлідом, в принципі, ми з ними працювали, але це перший проект, який розпочався безпосередньо з організації. Тому ми попали в перший раунд, тільки взнали інформацію, подали свою інформаційну довідку щодо бажання побудови і розміщення ЦНАП. Але в зв'язку з тим, що в нас не було повноцінного приміщення, ми надали свої проектні ескізи, які ми бачимо, що це має бути згідно об'ємів, площ, приміщення, так як ми його планували з нуля будувати. Тому таким чином, фактично, маючи лише на ескізах проект ЦНАПу, нам погодили і повірили, що немаловажливо вже в першому раунді. Це зараз вже 4 раунди і більше 365 учасників відібраних. Тому було величезне хвилювання, побоювання, але дякуючи плідній співпраці нам повірили, довірили і ми теж не підвели. Навіть при тому, що ми розташовані саме і село, і громада біля обласного центру міста Житомира, все одно, як показала практика, ми відкриті вже з травня 2017 року. Це дуже важливо. По-перше, це розгрузили і менше навантажились на відділи, на самих працівників. Це нема контакту з такими працівниками і безпосередня комунікабельність. Тому збільшилась кількість послуг і, саме головне, зменшився термін, час надання таких послуг. Пан Юрій згадав про кількість послуг. Власне, участь у програмі дозволила, ви сказали, збільшити кількість послуг. Наскільки воно зросло кількісно і якісно? Тобто, які послуги ви почали надавати на відміну від тих, що було раніше? До участі в програмі у нас було близько 87 послуг затверджених. А після того, як ми взяли участь в програмі, у нас затверджено 125 послуг, тобто розширили на 12 сфер. На сьогоднішній день у нас було 8. Наскільки це покращить, я хочу запитати про інше. Які послуг не було, які будуть отримувати громадяни? Що саме нове додалося? Я розкажу про те, що найважливіше, напевно, для особливо для сільських жителів, це послуги соціальної сфери. Соцзахист. Так, соцзахист, субсидії, допомоги, які отримувати будуть представник відділу прямо в центрі, буде це все отримувати в комфортних умовах. Ми вже працювали з цим. Це найважливіше, тому що для сільського населення більш важливі соціальні послуги. Пенсійний фонд додали, вони по графіку приїжджають представники. Тобто до вас приїжджає в ЦНАП людина з пенсійного фонду, фахівець, який надає послуги? Так, безпосередньо. Тим більше вони в результаті того, що буде нове приміщення і більш комфортні умови і техніка комп'ютерна, вони зможуть збільшити
кількість днів, коли вони до нас приїздять, і збільшити кількість послуг, і зможуть їх прямо надавати, тому що до цього вони надавали тільки консультації. Угу. Зараз вони можуть своєю програмою приїжджають, і вони зможуть прямо там обслуговувати громадян. Тобто, фактично, громадянам громаді Станишівки не потрібно їхати в головне управління пенсійного фонду, отримувати там послуги. Да. Це скоротило час? Час. Кошти зекономило. Скільки людей працює в ЦНАПі? По штату у нас троє. Всього. Працює двоє, але з 1 листопада вже буде заповнений весь штат троє. Чи вистачає тої кількості людей на потік клієнтів, як правильно сказати, відвідувачів? Вистачає, тому що той перелік послуг включає в себе ці соціальні послуги, пенсійні, да, які представник, їх приймає просто приміщення ЦНАПу. Ми маємо також коментар від Романа Матвійчука, регіонального координатора програми «Юліт з Європою». Давайте послухаємо, що було сказано цим координатором. Власне, критерії сформовані і вони практично не змінювалися під час проведення кожного з 4 раундів відбору. Відповідно, програма надає допомогу. При тісній співпраці з громадою програма надає інституційну, матеріальну допомогу, готує персонал ЦНАП, надає систему автоматизації ЦНАПу, ЛИКа громада готує приміщення. Власне, це ми бачимо в Станишівці. Прекрасна будівля, дуже хороші умови, інфраструктура належна і вже в підготовлену інфраструктуру програма надала, як я вже сказав, вмеблювала ЦНАП, комп'ютерну техніку встановила. Передбачається також, що ЦНАП буде використовувати систему автоматизації ЦНАП вулик і віддалені робочі місця в старостинських округах. Програма там теж надала як матеріальну, так і інституційну допомогу. Загалом в рамках програми в початковій фазі і в фазі впровадження планується до 600 ЦНАПів. На сьогодні в перших 3 раундах відібрано і в початковій фазі 365 громад. В 4 раунді ми відбираємо ще 150 громад. І, власне, по Житомирщині показник більше 20 громад становить. Зараз йде відбір в 4 раунді, тому поки ще технічні завдання декларації не підписані. Я би не хотів наперед це говорити, а вже по факту по 4 раунду ми скажемо. Отож, пан Роман озвучив кілька речей, які би я хотів уточнити. Власне, від громади, для того, щоб громада мала можливість брати участь у програмі, потрібно фізичне створення, тобто наявність приміщення, наявність людей. Але в попередньому коментарі сільський голова, пан Юрій, сказав, що не було приміщення. Так чи то, як це відбувалося? Згідно законодавства України, ЦНАП повинен мати певну площу, да, в залежності від того, чи це місто обласного значення, чи це сільська місцевість. В сільській місцевості це має бути 56 квадратних метрів відкритого простору, прозорого простору. В нас такого простору не було на момент, коли ми подавали заявку, але в нас вже було заплановано будівництво і заплановане в новому приміщенні приміщення для ЦНАПу згідно вимог законодавства з цієї площі, яка має бути. Це було ще до участі в програмі. Тому, коли ми подавали заявку, в нас вже було готове приміщення. Можна було подавати заявку, якщо є проєкт, затверджена документація і площа дозволяла нам. Якщо говорити про віддалені робочі місця адміністратора, теж згадував регіональний координатор про них, скільки у вас у Станишівській громаді віддалених робочих місць і наскільки вони далеко від центру, від центрального, від ЦНАПу? Вони знаходяться на відстані 10 кілометрів і там проживає десь по 2000 населення майже в кожному селі. 4 віддалених робочих місця, з якими центральний офіс має бути зв'язаний з електронною системою документообігу, що має пришвидшити надання послуг. Тобто, якщо якісь довідки не можна взяти на місці, то незалежно від того, куди прийде людина, вона зможе її отримати відразу. Але самої ще системи у нас немає. Немає. Наскільки змінилася якість надання послуг? Що саме змінилося, якщо говорити, центр адмінпослуг працював в старому приміщенні, надавав послуги, зараз в новому. Що змінилося для того відвідувача, який до вас приходить? По-перше, коли планувався ЦНАП,
планувалося приміщення, ну, які будуть підходити для осіб з обмеженими можливостями. Це пантуси, це кімнати, да, спеціальні. У нас з'явився дитячий куточок, де мама чи там тато може залишити дитину, поки він пише заяву, тому що до того це все було майже на колінах і майже по документах, коли ми сиділи в маленькому приміщенні. Збільшилась площа і дуже зручно працювати з людьми, тому що вже є декілька зон, є зона очікування і зона самообслуговування. Це дуже зручно і нам, як працівникам, так і людям, які до нас приходять, тому що ЦНАПу філософія така, що він клієнтоорієнтований, і все робиться для людини, для громадянина, для того, хто приходить. Але треба не забувати про те, що теж ці послуги надають теж люди, їм теж має бути комфортно. Тому комфортно стало і відвідувачам, і тим, хто там працює. Ну, власне, відразу після урочистостей завітали відвідувачі до вас, а наші кореспонденти теж зняли короткий коментар. Отож, як надаються послуги від почуємо від відвідувачів? Нам потрібно прописатися. Ми нещодавно переїхали в Зарічани, вирішили прописатися. І спочатку поїхали в місто, в міський ЦНАП, де ми не змогли попасти. Ну, приїхали сюди. Класно, ми перші прийшли. Чудово, швиденько заповнюємо копії, всі на місці, проплатити на місці, зручно. Знову ж, копії на місці, копії потрібно оплачувати? Ні. А за що відвідувачка каже, що вона... Є платні адміністративні послуги, реєстрація місця проживання – це платна послуга, відповідно, за неї треба заплатити. І це можна адміністративний робити збір, так. Прямо в центрі надання адмінпослуг. А які безкоштовні послуги надаються центром? Майже всі безкоштовні, тому що платних послуг досить мало. Це реєстрація місця проживання, реєстрація нерухомості бізнесу, надання відомості Державного земельного кадастру і виготовлення паспортів громадян України і паспортів для виїзду за кордон. Але цю послугу ми не надаємо останню, а всі інші, які я називала раніше, ми надаємо. А всі інші послуги – місцеві, соціальні послуги, пенсійні, вони всі безкоштовні. Скажіть, будь ласка, в інших, я дивився по проєкту, в інших громадах є запит там на електронну чергу. Чи є потреба в вашій громаді встановлювати електронну чергу, щоб людина могла записатися і прийти на свій час? Чи немає такої потреби? На сьогоднішній день такої потреби немає, тобто ми справляємося, але якщо будемо розширювати перелік послуг, і дивлячись, які послуги будемо надавати, якщо взяти ті самі послуги видачі паспортів громадян, то там, звичайно, вже потрібно буде більше і людей, і потрібно, можливо, буде ця черга. Треба буде якось коригувати вже це питання, тому що потік набагато більший буде людей. Чи плануєте розширення послуг, відразу запитання? Плануємо. В якій сфері? Де ви бачите можливість для розвитку центру надання адмінпослуг? Ну, я особисто бачу це якраз в видачі паспортів громадян України та паспортів для виїзду за кордон, оскільки ми кожного року проводимо моніторинг звернень громадян, ми роздаємо їм анкети, в нас є онлайн-анкета, і де ми запитуємо, які би послуги вони хотіли отримувати. Яка найзатребованіша послуга всі два роки, скільки ми там працюємо, це саме ось те, що я вам сказала. Тобто вона дуже потрібна, популярна, тим більше діткам, які досягли 14 років, обов'язково треба мати паспорт. І вони все рівно приходять в сільську раду, збирають якийсь там певний пакет документів і звертаються вже до органу, який видає їм паспорт. І все рівно потім повертаються в сільську раду, беруть довідку про реєстрацію місця проживання. Ну, тобто, ну, не дуже спробують. Якщо говорити про видачу паспортів, да, ви згадали про закордонні паспорти. Чи є на це запит, саме на закордонні паспорти, а скільки, ну, до Житомира 10 кілометрів? Ну, ви черг, мабуть, не бачили. Що? Так. Там досить великі черги, і, ну, для мешканців нашої території, плюс там, да, для людей, яким це буде зручніше, їм буде краще приїхати туди. Ми не так далеко знаходимося від Житомира, але досить далеко там, щоб вирішити туди питання на певний час довгий їхати. Так? Що потрібно для того, щоб встановити обладнання для виробництва ID-паспортів там, да, для діток, які досягли 14 років, і для виробництва закордонних? Це робоча станція. Вона дуже-дуже коштовна, тому ми її не придбали ще до сих пір. І купити обладнання, пройти стажування, пройти навчання, отримати доступ, підключити конфіденційний канал зв'язку, який, до речі, платний, і тоді можна працювати з цією послугою.
Це не обов'язкова послуга для сільської місцевості, тобто ЦНАПи в сільських місцевостях, ну, у них є перелік послуг, які вони, ну, можуть надавати в залежності від того, чи наскільки вони це спроможні робити. Це не обов'язкова послуга, ж, ну, яку ми можемо надавати, можемо не надавати. Це залежить від спроможності громади. Пан Роман в своєму інтерв'ю згадував про навчання. Яке саме навчання надає програма і що було, ну, там, які там, можливо, теми були найкорисніші? Ми проходили навчання по трьом модулям. Перший модуль – це було законодавство в сфері адмінпослуг. Другий модуль був дуже цікавий і важливий для працівників, які працюють з людьми. Там психологічна підготовка, як працювати з відвідувачами, емоційне вигорання. І третій модуль був по сферам, конкретно по конкретним послугам, особливості їх надання. Ось там такі ситуації цікаві ми розглядали. Тобто, ну, тренінги дуже сподобалися учасникам, особливо тим, хто не працює в ЦНАПі. А чому саме їм сподобалось? Ну, тому що вони це все чули вперше. Коли про це чуєш вперше, ти цим, ну, захоплюєшся, тобі це подобається. Ми вже просто з цим працювали, ми вже слухали і знали, ну так, да, ми вже це чули. А всі інші дуже сподобались, вони такі були в захваті, очі горіли. Чи плануєте ви, ну, якимось чином продовжувати навчання, розвивати, ну, то есть, розширювати там, якщо розширювати адмінпослуги, да, то я розумію, що є потреба, ви озвучили, є потреба в навчанні. Да? Наскільки мотивований персонал до навчання і, ну, якби там, які горизонти ставить собі ЦНАП? Ну, в центрі надання адмінпослуг повинен бути такий план щоквартального навчання персоналу. Туди входить і психологічна підготовка, і навчання або повторення там якихось особливостей надання певних видів послуг. Тобто це відбувається постійно. Постійно навчається персонал, постійно. По-перше, законодавство змінюється. І навчання ми проходимо щоквартально згідно плану. А якщо підключати нові послуги, інтегрувати їх в ЦНАП, то це вже залежить від того, який це реєстр державний, чи то потрібно навчання. Наприклад, для нерухоме майно там потрібне навчання, там державний земельний кадастр потрібно. Ну, відповідно, і коли, якщо робити паспорти, виготовляти, да, заявки робити, то теж потрібно буде навчання. Кожна нова послуга проходить через адміністратора так дуже серйозно, тому що він має вивчити і документи, які потрібно подати, які вимагати, які не можна вимагати, скільки це коштує, чи це безкоштовно. Тобто, ну, кожна нова послуга – це такий новий виклик, і його треба пройти, вивчити, щоб це все було зручно для людини. Для... Цікаво. Якщо говорити про гостей на урочистих заходах сьогодні, да, то теж була присутня Анна Лілелунд, Хедквіст, директорка регіону Нірас Шведен АБ. Які слова, побажання вона озвучила зараз в ефірі? Це дуже хороший початок, або навіть продовження реформи децентралізації в Україні, що насправді більше про те, щоб ми пов'язували себе більше з людьми і мали зв'язок з людьми. І я дуже рада бути частиною цієї колаборації з вами всіма. І я бажаю вам всього найкращого у вашому майбутньому. Коротка така фраза, але дуже важлива, я хотів би її озвучити. ЦНАП – це більше не про бізнес, не про заробляння грошей для громади, а більше про людей. Чи не так? Якщо говорити про ЦНАП, то треба мати на увазі, що не можна порівнювати ЦНАП міста обласного значення мільйонника і ЦНАП, наприклад, якоїсь сільської ради. Тому що коли ми говоримо про ЦНАП та міста Києва, да, якогось району, то вони, розказуючи про свою роботу, не можуть, да, там собі дозволити сказати, скільки вони заробили коштів. Відповідно, якийсь ЦНАП в сільській місцевості, він більш орієнтований на мешканця, щоб йому допомогти, покращити там життєдіяльність, да, надати якісь послуги. Населення менш мобільне. Так, наприклад, ми не зможемо там вносити зміни там про юридичну особу в реєстр, тому що у нас їх, да, більше мешканців просто фізичних осіб звертається. Якщо говорити про ЦНАП як про бізнес, то це, звичайно, ну, не перше, що треба ставити на місце, тому що ЦНАП створюється для людей, клієнтоорієнтована структура, яка має покращити от сьогодення людини. Це в будень, як мінімум, людині треба принести комфорт, щоб вона в комфортних умовах отримала якусь послугу, да, і ввічливе до неї ставлення. Як максимум, це посмішка, щоб людина вийшла з посмішкою і з задоволенням там, від рівня організації роботи, структури, в яку вона прийшла. Тому що платні послуги, ми вже з вами говорили, їх не настільки багато. В сільській місцевості, ну,
звичайно, ну, менша кількість звертається людей, в принципі, чим там в містах-мільйонниках, і коштів заробляється менше. Але і там на першому місці має стояти людина, а то вже скільки заробляється коштів, то вже, знаєте, як вишенька така на торті. Це дуже добре, це йде паралельно, але по-різному. В залежності від того, яка кількість населення проживає на території, стільки вони можуть заробити коштів. На завершення нашої програми, оскільки ваша громада була в першому раунді, ми почули, що десь близько 20 громад буде в наступних раундах. З якими викликами ви зіткнулися і що б ви, можливо, порадили колегам там, чи тим громадам, які будуть приймати участь у наступних раундах? До чого їм готуватися? Що ну, там було найскладніше? Найскладніше – інтегрувати послуги, які вимагає програма. Складно знайти тих людей, які мають це виконувати. Я говорю про державного реєстратора, тому що це дуже проблематично знайти таку людину з таким там з кваліфікацією, з досвідом, щоб вона не повинна була здавати там сучасному законодавству так, тести в Києві. Важко знайти людей, важко інтегрувати послуги, дуже важко працювати ЦНАП, які вже, як ми вже працювали до того і потім війшли в програму. Тобто з нуля робити це простіше і легше, тому що збираються да, там, працівники ОТГ, треба те зробити, і вони собі зробили його. А коли ви вже працюєте, то там ну, хтось не хоче, наприклад, да, йти на якісь компроміси. І оце було важко. Важко було ще виконувати різні завдання інституційного характеру, тому що ми перероблювали повністю всі документи, їх всі перевіряли по декілька разів, це все проходить через сесію. Тобто це тут такий тривалий процес, тим більше, там, наприклад, коли ви вже думаєте, що ви вже все зробили, потім виявляється, що якісь документи ще треба переробити. Ну, це ну, така робота. Якщо говорити про документи, які йдуть через сесію, чи не було політичних загроз, що, наприклад, ну, там, депутатський корпус, можливо, чи не супротив, там, чи каже, що ми не хочемо там такого положення чи такого там іншого документу, з таким не стикалися? Ну, у нас депутати дуже позитивно ставляться до діяльності ЦНАПу, тому що це структура, яка повернута так, обличчям до громадян. Вони позитивно сприймали всі зміни ще до того, як ми взяли участь у програмі, коли ми там розширювали перелік послуг, то я, наприклад, ще не встигала дійти там до питання, коли ми там брали на себе, наприклад, повноваження. Якісь дозволені законодавством, вони мене вже питали, типу, а ми самі можемо це робити? Я кажу, ну от наступне рішення, якщо проголосуєте, то будемо. Ну, позитивно настроєння не було у нас проблем з цим. Ну, тим більше у нас ну, сільський голова позитивно до цього настроєний, до ЦНАПу, і от якось всі разом рухаємося. Ну, у нас лишається буквально 2 хвилини на завершення, можливо, якісь рекомендації, поради або звернення до своєї громади. Ну, я сподіваюся, що цей новий ЦНАП нас згуртує, допоможе нам отримувати більше задоволення від роботи, а людям отримувати якісні послуги швидко і в атмосфері, яка їм буде подобатись. Пані Олено, дякую, що ви були з нами. Нагадаю, це була Олена Опанасюк, начальниця відділу Центру надання адмінпослуг Станишівської об'єднаної територіальної громади. Залишайтеся з нами. Я дякую, що ви були з нами. До побачення.